На сам кінець про патріотичну виставку. На столичному співочому полі останні приготування до квіткової виставки «Україна єдина». До кінця тижня тематичні композиції покажуть всім охочим. 10 районів Києва готують кожен свою патріотичну ділянку. Ірина Віноградова докладніше. Людмила висаджує альтернатеру. Розповідає, це контурний матеріал, який не цвіте. Працює квітникар над листочком. Це форма. Лепісток, просто мати треба доповнительно ще уяву, що ти садиш, що воно повинно получитися. Ці 24 пелюстки символізують регіони нашої держави. Посередині – Київ. Тут обіцяють почепити українські стяги, на яких напишуть назви областей. Квітку України змайстрували фахівці Оболонського району. Наші композиції покликані об'єднати Україну, показати, що ми в єдності можемо тільки перемогти, досягти якихось результатів спільними зусиллями. Тому наші композиції тематично присвячені єднанню України. Виставка проходить 59-й рік поспіль. Площа квіткових композицій – понад 1500 квадратних метрів. До відкриття готувалися майже півроку. Запасли 360 тисяч квітів. За нами находятся композиции, это диаспоры. Этим мы хотели показать, что украинцы находятся по всему миру. Все украинцы сейчас переживают за те события, которые у нас происходят. Чтобы зібрати одну композицию, потрібно 2-3 тижні та 60 тисяч квіток. Надія у свій день народження чепурить композицію Шевченківського району. Все, всі квіточки в нас вирощують в теплиці. І ми садимо, і мох в ліс їздимо, збираємо. За квітами будуть доглядати й далі – поливати, а сухі – замінювати. До 21 серпня усі 10 композицій обіцяють закінчити. І тоді чекають відвідувачів. Ірина Віноградова, Дмитро Бабак, Перший національний.